Віктор Кахно проти Армана, який насправді дуже легко здолав Славінського через те, що Славінський отримав травму внаслідок прикрої випадковості. Тобто свіжим доволі підійшов спортсмен з міста Кам'янське до цього поєдинку. Проте Віктор Кахно не набагато більше сил витратив, а досвіду у нього вдосталь. І мені здається, що вже в першому раунді великі проблеми у суперника Віктора. Спортсмен з клубу «Характерник» вже пристрілявся. Ну, Арман зараз намагається свій досвід в греко-римській боротьбі використати, але і тут не вдається. І ми стаємо свідками жорсткого побиття. Інакше це не назвеш. Якщо навіть цієї ситуації якось вдасться Ісаяну вийти, не вдалося. Ну, власне, я думаю, що доволі передбачувано. Вітаємо Віктора. Заслужена, впевнена перемога. Шановні друзі, зустрічайте вашого переможця. Минулого року він здобув Кубок Буковеля в класі B. А цього року він вийшов в фінал переможця. Чисто дострокову перемогу технічним нокаутом в цьому поєдинку здобув Віктор Кахно!